Чоловік луцької адвокатки Яни Кінах не полишає намірів засудити свого опонента. І дарма, що колегія суддів його виправдала. Мова про злочин, котрий стався у квітні 2019 року. Тоді невідомі жорстоко побили Ігоря Кінаха. Той разом з дружиною Яною почали звинувачувати тренера із бойових мистецтв Сергія Поліщука. Поки виправданий на фронті, Ігор Кінах не полишає надії таки засудити його. Два роки сімейство луцької адвокатки Яни Кінах намагалось посадити за грати, схоже, невинну людину. Та ще й стягнути понад 1 150 000 гривень компенсацій. Лучанина Сергія Поліщука торік виправдала ціла колегія суддів. Тепер він на війні захищає нашу державу від окупантів. Тим часом чоловік адвокатки Ігор Кінах і далі не полишає спроб запроторити Сергія Поліщука за грати. Мовляв, Поліщук вимагав у нього 10 тисяч доларів і жорстоко побив. Я машину ставив і мене побили. Ну, три чоловіка, то точно було. Мене звинуватили в скоєнні особливо тяжкого злочину просто на словах. Ця історія тягнеться з квітня 2019-го. Пізно ввечері троє невідомих біля залізничних колій побили Ігоря Кінаха. Згодом він та його дружина Яна Кінах почали наполягати, що серед нападників був тренер зі змішаних бойових мистецтв Сергій Поліщук. Його посадили у СІЗО, аж через два роки судової тяганини стало зрозуміло. Звинувачення сімейства Кінахів, схоже, голослівні. У час нападу Сергій Поліщук був вдома, і тому є свідки. Чоловік розмовляв з дому по телефону. Та ще й сусідки із дітьми прийшли до дружини пана Сергія в гості. Які бачили мене вдома, які підтвердили, що я приїхав додому, як всі нормальні люди, ввечері додому і займався домашніми справами. Працівники поліції зразу провели слідчі дії. За скільки часу я міг доїхати від свого будинку до місця скоєння злочинів. Після того, коли в мене відбулася розмова по телефону, коли вони мене дослідили мій телефон, виявилось, що я не можу встигнути. Більше того, чоловік пригадує, що згодом у суді навіть свідки потерпілого Ігоря Кінаха заявили, що їм невідомо про причетність до злочину Сергія Поліщука. Він пройшов ще й тест на детекторі брехні. Якщо вірити поліграфу, Сергій Поліщук говорить правду. Він не вимагав у Кінаха гроші і не бив його. Сама Яна Кінах, будучи адвокатом, створила на досудовому слідстві такі покази, що на судовому слідстві було викрита її неправдивість. Було встановлено, що буцімто покази, які дав Ігор Кінах, він не міг давати, тому що він в той час взагалі був непритомний. Цікава ситуація була з Яною Кінах саме в тому, що, як вони пояснювали, він коли йшов додому, то говорив з Яною по телефону. І коли його почали бити, вона чула моє ім'я. Коли ж у суді підняли запис її дзвінка на лінію 102, того вечора Яна Кінах таких подробиць поліції не розповідала. Зрештою, судді змили з імені Сергія Поліщука ймовірний наклеп. Тож на те, хто насправді побив Ігоря Кінаха, світло досі не пролили. Між тим, у вироці суду є цікаві деталі. Виявляється, сімейство Кінахів крутило бізнесові справи з якимись львівськими партнерами. Начебто нелегально возили цигарки. І от Кінах нібито кинув львівських на 150 тисяч євро. Згодом Ігорю та Яні Кінах спалили автівки. Але в Ігоря Кінаха і далі претензії саме до Сергія Поліщука. Поки той воює на фронті, Ігор Кінах розмахує кулаками в Луцьку. Аби не платити штраф за парковку, зламав інспектору Арестовичу пальця. Так стверджує сам муніципал. Дядько, нащо ви на мене кидались? Я не кидався на тебе. Дивіться, ви мені щойно скрутили палець. Я тобі не скручував. Ви мені не скручували палець? Я свідок, ти тільки що вдарив. Добре, я вдарив. Куди саме? Ти замахувався, я відбирався. Добре, що далі? Оце ти написав, я питаю, де? Дивіться, я зараз звертаюся в травмпункт, мене рука, дивіться, що вже зробилося.
Поки Ігор Кінах хоче засудити військового, дружина теж не сидить без діла. Яна Кінах засвітилася на Нововолинській шахті у компанії із так званими «тітушками». Адвокатка приїхала допомогти не шахтарям, а підтримувати новопризначеного директора та свиту тітушок. Допомагає Яна Кінах і родині Михайла Смолки, чиє ім'я не раз згадувалось у скандальних історіях контрабанди. Чоловік Яни Кінах коментувати апеляційну скаргу не став. Засідання перенесли. Ви бажаєте давати якісь коментарі з приводу? Ні. Ні. Ні, це... Ви не будете нічого коментувати? Ні. Зараз я... Ні. Я зараз... Олена Лещук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.